Кошелівська ЗОЖ, що на Хущині, вже розпочала свій шлях до оновлення. Вже замінили вікна на верхньому поверсі основного навчального корпусу, де найбільше в класних приміщеннях втрачалося тепло. Школа, основний корпус, побудований у 1985 році. Ну, це вже пройшло багато років. Ну, певний час, довгий час ми такої потреби не відчували, оскільки вікна були нові і тепловий режим зберігався. Ну, але останніми роками, ну, я скажу, вже так років, вже таких добрих, 10, 9, 8 років, як ми вже відчували потребу в тому, що вікна потрібно замінювати. В наш час, коли наші учні вільно володіють цифровими технологіями, гаджетами на «ти». Повірте, їм було дуже важко пояснити, чому у класах вікна ми повинні запихати ганчірками, ліпити скотчем, не доторкатися до них, тому що вікна жили своїм життям, абсолютно. І повірте, це фантастика, яку ми побачили, як за один тиждень наш третій поверх повністю перевтілився. І якщо раніше учні погрітися бігли на вулицю з третього поверха, то зараз їх не виманеш з класів. Загалом тут 86 вікон, а замінено з них майже 30. На черзі решта вікон на нижніх двох поверхах. Практично кошти це виділено із через районну раду за допомогою не без участі нашого депутата районної ради. Звичайно, ми всі питання, які ми десь вирішуємо, одноосібно ми вирішити не можемо, тому що це кошти великі. Крім того, тут нещодавно облаштували шкільне подвір'я, яке досі було повністю вкрите ямами, та капітально відремонтували спортзал, що вкрай цього потребував. Дуже приємно, що цього року, якраз перед початком навчального року, ми зробили тут якраз такий капітальний ремонт, скажу, доріжки, яка веде в школу. Це було за допомогою Білецького Мирослава Золтановича, обласного депутата від нашого округу. Ну, а в спортзалі так само, значить, ходили ми на особисто на прийом до Валерія Валерійовича Лунченка, який теж допоміг другу чергу. Ну, отаким чином, лише із допомогою разом і районної ради, і районної адміністрації підтримки, і депутатів обласної ради, Верховної ради працюємо. Ремонт зали включав у себе абсолютно все – від оновлення стелі, стін та панелей до повної заміни підлоги на нову сучасну. Я працюю в школі другий рік. Я дуже задоволена, що нам роблять спортзал, бо я, коли прийшла на роботу, тут було, ну, просто не передати словами. Ми дуже вдячні всім, хто допомагав нам в цьому. Дуже чекаємо його відкриття, діти дуже задоволені. І працювати, щоб були призові місця, будемо старатися, будемо робити. Відтепер уроки фізкультури для майже 4,5 сотень школярів будуть проходити у комфортних умовах. Наша знімальна група навідалася й до класів, де замінені вікна. І дійсно, класи стали більш теплішими, світлішими та просторішими, як стверджували вчителі. Одна земля, одна надія, і сонечко. Місцеві задоволені і переконані, що це лише початок. Задякуючи команді, особисто кому Валерій Лунченко, депутату Верховної Ради, обласному депутату Мирославу Золотановичу, депутату районної ради Шкарамбота Мирону Дмитровичу, ми сподіваємося зробити ще більше в селові для наших людей.